Знає, ви пацифіст, чи на якійсь стороні. Тобто вона лягає і лягає все навколо. Тобто захищайте свою і думайте про майбутнє. Ось, і з іншого боку, я кажу, от фільм це як інтерактивна карта Донбасу. Тобто я хочу показати, ось так зараз виглядає, грубо кажучи, туристичний Донбас. Якщо ви не хочете, щоб цією картою стала вся Україна, робіть щось для цього. Не можете там приймати участь в інформаційній війні, коли відбуваються якісь акції протесту, акції підтримки, чи вставайте на захист прав. Тому вийдіть зайвий раз на підтримку солдата, скажіть хоч зайвий раз, що чому пільги такі не відбуваються, чому пільги такі. Так не потрібно, не в пільгах річ. Річ в тому, в цьому відношенні до цього, що хлопці повертаються звідти і вони знають, що є тил. Тобто, що це таке, коли солдат в сірій зоні вмирає 3 дні? Тобто, що ми маємо думати там, солдати? Тобто, мене відправляють на убой, я м'ясо. Тобто, і мовчу, країна мовчить. Країна просто замовкла, як барани. Я вам потім розкажу історію про барана. Ось, просто мовчить, як мовчати? Ви розумієте, як ті хлопці перестануть хотіти там воювати, вас ніщо не захистить. Пацифізм не проходить, там не будуть.